Обидва вихідні триватиме відкрита першість спортивного товариства «Спартак» із вільної боротьби. Поєдинки точитимуться на велотреку «СКА», вулиця Клепарівська. У неділю відбудеться відкритий Кубок України із кіокушинкай карате у розділі «Ката». Формальні вправи атлети виконуватимуть у Палаці спорту «Галичина» на Керченській. А завершиться тиждень футболом. У неділю на арені «Львів» рівненський «Верес» прийме одеський «Чорноморець».